ДТП з постраждалим. На перехресті вулиці Хіміків та Григорівського десанту за два дні поспіль сталося дві аварії. Перша з них підпадає під адміністративне провадження. У другій – постраждав пасажир. Працівники поліції кажуть, що за проїзд на червоне світло за рішенням суду винуватця можуть позбавити не тільки прав, а й волі. При першій дорожньо-транспортній пригоді було пошкоджено два транспортних засоби механічно. Співробітниками поліції, вийшовши на місце пригоди, було зафіксоване адміністративне правопорушення та складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Остання дорожньо-транспортна пригода, яка була скоєна в п'ятницю 15 травня, була з причини необачності одного з водіїв, який проїхав на красне світло, червоне світло світлофору, в результаті чого були механічні пошкодження автомобілів та є потерпілий пасажир однієї з автівок. На даний час, за даною пригодою, відомості внесено в ЄРДР за статтею 286 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті від штрафних санкцій від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортні засоби або на строк до 3 років без права позбавлення на розгляд суду. Перехрестя біля торгівельного центру «Плаза» є регульованим. Проїзд автівок на таких розв'язках визначається пунктом 16 ПДР. За словами фахівців, всі необхідні регулюючі знаки на перехресті встановлені. А найчастішими причинами зіткнень є нехтування водіями правил дорожнього руху. Одною з перших причин можна назвати – це виконання неправильного виконання поворота або розворота, а іменно траєкторії движения. Так как дорога на въезд во Южный и на выезд Южного имеет разделительную полосу, данная разделительная полоса делит дорогу и проезжую часть на данной дороге на две проезжие части. Соответственно, когда мы пересекаем перекресток, мы пересекаем два пересечения проезжих частей. Именно из-за этого, согласно правил 10 раздела, необходимо выполнять поворот налево и разворот так, чтобы при выезде с пересечения проезжих частей мы не оказывались на полосе встречного движения. Следующий момент, связанный с проездом перекрестка. Это любители проехать на мигающий зеленый сигнал или уже загоревшийся желтый сигнал. По сути, они заезжают на перекресток действительно на мигающий зеленый или желтый, а выезжают с него уже на красный сигнал. Наразі за фактами ДТП працівники поліції проводять експертизи, по тому справи розглядатимуть у суді.